Сергій Шарватий, речник Східного угруповання військ ЗСУ, доєднується до нашого ефіру. Вітання вам. Добрий день. Попросимо одразу щодо оперативної ситуації надати її, описати її. Почнімо з Бахмутського напрямку. Як там ситуація зараз? Ну, за цю добу на Бахмутському напрямку інтенсивність була боїв менша, одне боєзіткнення відбулося. Проте ворог вражав так само активно нас ствольною артилерією і реактивними системами залпового вогню. 418 разів наніс удари. Один авіаналіт здійснив. В ході нанесення ударів наших по ворогу було знищено 53 окупанта, 118 зазнали поранень, двох взято в полон. Також знищено 4 склади з боєприпасами і 3 автомобілі, які підвозили боєприпаси. Так само щодо поточної ситуації на Лиманську-Куп'янському напрямку, я так розумію, що це теж, скажімо, ваше підпорядкування, чи там є новини? Так, ворог тут намагався атакувати 7 раз наші позиції, 505 разів наносив удари артилерійські, 7 авіанальотів здійснив. В ході відбиття всі атаки були нерезультативними, в ході їх відбиття 27 окупантів знищено, 75 поранено, знищено бронетехніку ворога, зокрема БТР-80, бойову машину піхоти, міномет і одну протитанкову гармату «Рапіра» і 2 безпілотних літальних апарати. Чи змінилась інтенсивність боїв саме на цьому напрямку? Бо останнім часом про нього говорять значно менше, ніж про інші. Вже багато тижнів підряд ворог намагається там все-таки бути активним, намагається проводити атакуючі дії, проте в силу вибудованої грамотної оборони, в силу проведення правильних розвідувальних заходів. Ми знаємо наміри ворога, як правило, або упереджуємо їх, або відкидаємо ворога під час його спроби атакувати. І він зазнає, саме головне, що на всіх наших ділянках відповідальності, щодоби ворог зазнає значних втрат. Про поведінку ворога, і, зокрема, на полі бою, теж хотілося б розпитати. Ось цей процес, який ми так спостерігали, знаєте, він там медійно підсвітлювався теж і в Росії. Я маю на увазі вихід вагнерівців з позиції, з-під Бахмуту. Чи відбилося це, чи відчуває це українське військо на полі бою безпосередньо під час бойових зіткнень? Та, як ви побачили, на Бахмутському напрямку певною мірою зменшилася серйозно активність. Якщо раніше там нормою було 30 боєзіткнень, ну, мінімум, напевно, що 15, зараз їх набагато менше в силу ротаційних заходів ворога. Ми, звичайно, скористалися тим, зразу почали наносити активні удари, штурмуючі дії почали проводити по флангам. І те, як ви правильно зазначили на початку нашої розмови, що, посилаючись на заступницю міністра, що було звільнено певну частину наших територій. І відтак ворог, ну, зрозуміло, що десантні підрозділи, піхотні підрозділи ворога, які йшли на заміну вагнерівцям, вони бачили, в якому стані виходять вагнерівці, вони знали, яка тут була динаміка боїв, знали, які шалені втрати, і як ми потужно б'ємо по ворогу. І це абсолютно не додавало їм моральної стійкості і мотивації вести активні дії. Проте треба зазначити, що ворог розуміє значення для нього Бахмуту, і тому саме насилає в першу чергу повітряно-десантні підрозділи, які в їхньому розумінні завжди є таким, знаєте, крайнім їхнім аргументом. Коли у них є ризик втрати позиції, вони завжди покладаються на десантні підрозділи. Це не зовсім відповідальні загальносвітовим вимогам до такого роду підрозділів, але в російській, в радянській концепції це завжди була така, знаєте, швидка допомога, паличка-виручалочка, на яку вони сподівалися. Ну і дуже часто це було не справляло ці надії, і я переконаний, що буде так само і цього разу. Віримо в це. Після підриву Каховської ГЕС і часткового відступу росіян з цього регіону, чи є у вас спостереження, де вони з'явилися, бо вони мали десь з'явитися? Ну, ми спостерігаємо за їхніми ротаційними процесами, вони ще тривають. Ще потрібен певний час, щоб верифікувати і зрозуміти динаміку пересувань.
Проте чітко бачимо, що Бахмутський напрямок, вони в першу чергу роблять ставку на повітря-десантні підрозділи. Щодо поведінки окупантів безпосередньо в їхніх тилах зараз, я говорю, наприклад, про Запорізький напрямок, далі Мелітополь, Бердянськ, щораз частіше є інформація про те, що там стаються певні вибухи і так далі. Чи це відбувається, ось ця інформація і, власне, те, що контрнаступ, ця тема теж присутня постійно в медіа, чи вона відбувається на настроях, на поведінці ворога на фронті? Так, безперечно, відбувається всі ці, вони дуже були і зараз продовжують бути такими, знаєте, в певному такому зацепенінні. Вони не знають, де буде головний удар, вони не знають, якими силами і що буде відбуватися. Плюс особовий склад у них з того, що ми бачимо по полоненим. До речі, ми виставляли у нас в соцмережах деякі з них, в тому числі у командувача на сторінці. Вони, м'яко кажучи, це не взірці такого патріотизму, моральності, якоїсь мотивації до ведення бойових дій. Тому що в першу чергу для них зараз проблема якраз не снаряди, як колись вони наголошували, а мотивований, підготовлений, екіпірований особовий склад. Відтак, боячись, швидше за все, проводити наступну мобілізацію, вони зараз вдаються до будь-яких методів залучення особового складу. Це і приватні компанії різного штибу, крім ЧВК, Вагнер, це і там і Патріот, Факел, Ветерани, і деякі інші. Це і бойовий армійський резерв, БАРС, так називаємий, це і територіальні війська. І зараз останнім таким елементом це було роти «Шторм-З», які вони формують також з людей, які мають проблеми з законом. І вони це потім демонструють навіть на лінії фронту, іноді покидаючи і безчинствуючи разом з зброєю. В тому числі останніми днями були такі повідомлення. Тому, звичайно, що всі ці сегреговані такі і не дуже об'єднані підрозділи з дуже різним особовим складом, і всі вони, м'яко кажучи, не з великою мотивацією, не становлять те ядро, яке могло було, як вони планували колись, бути головною компонентою на стратегічного наступу. Зараз вони вже про це не думають, вони думають, як відбити наші атаки. І максимум це атакувати на якихось локальних незначних ділянках, там взводом, ротою. І те, як я вам вже доповідав в попередній частині, що все безрезультатно. Ну як, результат один – це кількість 200-х, як вони називають, які їдуть або не їдуть, залишаються на полях. Це теж ви могли побачити в ролику, скільки їх зараз на полях валяється. Тобто, хочу повернутися до цієї історії із штурмовиками «Зет». Фактично, Міноборони намагалися перехопити оцю зеківську ініціативу у вагнерівців. Я вже бачила, що брали в полон цих штурмовиків «Зет». Що вони розповідають? Так. Чи є у вас інформація? Так, брали їх. Це, як правило, люди з кримінальним минулим, або люди, наприклад, які були на умовному терміні, так, і їх шантажують тим, що його переведуть його в реальний. І, ну, відповідно, мотивація їх якась, це не ура-патріоти, оці не зет-патріоти, це там не... Є різні, але, як правило, це не, скажімо, не так, як вони хотіли їх подати, що це суперштурмові підрозділи, які зараз системно прорвуть нашу оборону. Це, знаєте, така, вони після Вагнера, вони таку якусь франшизу зробили, да, на цих зеків, і зараз воно в різній формі множиться, тому що вони розуміють, напевне, що більшість їхніх патріотів, вони диванні, і загнати їх, тим паче, щоб вони вели штурмові дії, дуже важко. Відтак у них вся надія на такі важкі соціальні елементи, типу, які мають проблеми з законом, яких вони під примусом змушують йти в атаки. Але, як мені здається, вже в багатьох академіях світу військових вивчають приклад Вагнера, які вони спочатку думали, що це буде якесь ноу-хау, і вони от цим такими агресивними постійними атаками зможуть зламати нашу волю, а вийшло
привело це тільки до того, що така варварська тактика, по суті, якогось 20-го століття, можливо, 18-19-го, привела тільки до того, що, по суті, майже знищений був цей Вагнер, і якби не втік, то і був би знищений до кінця. Почули. Дякуємо вам за надання оперативної інформації, за те, що описали оперативну обстановку. Сергій Череватий, нагадаю, речник Східного угруповання військ Збройних сил України з нами на відеозв'язку.